Цими вихідними в Мелітополі, як і по всій Україні, вшанували пам'ять жертв Голодомору. З тих жахливих часів минуло вже 80 років. Наймасштабніший геноцид нашого волелюбного народу, влаштований радянською владою, не зломив українського духу. Нашому регіону, певно, дісталося найбільш від експериментів країни СРСР. Зібравши рекордний врожай, люди гинули від голоду, ховали своїх рідних. Коли мати не має чим нагодувати своє маленьке дитя, а тетани в неї на очах. Чи не це найбільше горе в світі? Дуже небагато залишилось зараз тих, хто подолав голодні 30-ті роки. Діна Єрісова – одна з небагатьох. В роки Голодомору вона сама, ще маленька дівчинка, врятувала від голодної смерті свого 3-річного братика. Жінка розповідає, що дітей в їх родині було четверо. Батько строїв Дніпро ГЕС, а мати забрала двох її сестер та поїхали до нього. Діна Олександрівна 10-річною дівчинкою залишилася вдома, одна з 3-річним братиком Олексієм на руках. Його дівчина рятувала з усіх сил. Розповідає, що тоді з харчів був тільки мерзлий буряк, який дитина їсти навідріз відмовлялася. Ой, братика кормила, зварю у печки, топила. Стільки мені год було, в печки топила рогачом, варила борщ, один буряк у нас був і той квашений, а ті забрали вже буряки. Коли забирав, а мамин брат каже, що ж ти робиш, у його четверо дітей, а діти наші колгоспні коні лучше твоїх дітей. А потім вже нічого не стало в хаті, стали вже лазити люди голодні, шукають хліба. І оце і мені стільки год було, я з братом, а по чердаку вже лазять люди. В утрому станеш, вікна виставлені в другій хаті, на горшки витой, шукають зерна чи хліба, а його ж не було. Минуло стільки років, а жінка й досі не стримує сліз, згадуючи все жахіття, що довелося їй пережити. Та каже, що їй ще пощастило. За її словами, врятував усю родину від голоду дідусь, який зробив деталь для виготовлення соняшникової олії. За це протягом 2 років він отримував невеликі пайки зерна та олії. Харчів було дуже мало, але достатньо, щоб підтримати життя. За різними підрахунками, в Україні від Голодомору пішли з життя більше 10 мільйонів чоловік. Нинішнє покоління свято шанує пам'ять загиблих і тих, хто зміг подолати незгоди, вижити всупереч усім сподіванням тоталітарного комуністичного режиму, його вождів і тих, хто боровся зі своїм народом. Вони завжди залишаться в серцях кожного з нас. Ми бачимо, що над українським народом іздівались. Іздівались тим, що забирали у нього хліб, что мы не могли посеять зерно, вырасти урожай. И на нашем черноземном поле люди умирали от голода. Это страшное время. Мы это должны помнить и нести дальше с собой. Мы об этом должны рассказывать нашим детям и внукам. Мы это не должны забыть. Спасибо вам всем неравнодушным, которые пришли сюда, для того, щоб вспомнити события 80-літньої давності. Живі квіти до підніжжя пам'ятного знаку жертвам Голодомору несуть не тільки у офіційний день пам'яті. Представники нинішньої молоді вшановують загиблих протягом усього року. Для мене особисто цей день – це пам'ять українського народу. Це, як говорять історики, український народ живе, поки пам'ятає. І тому я вважаю, що мені, як молодому громадянину цієї країни, дуже важливо пам'ятати і віддавати шану, придавати увагу таким подіям. Як символ вічної пам'яті до підніжжя знаку жертвам Голодомору було покладено квіти та відслужений молебень. Після цього представники студентської молоді разом з представниками міської влади та депутатом обласної ради Геннадієм Шаніним посадили 2 кущі калини як символ вічного життя пращурів у серцях нащадків. Присутні на заході приєдналися до всеукраїнської акції «Запали свічку». У цей же час на підвіконнях мелітопольських осель запалали тисячі вогників пам'яті. А біля пам'ятного знаку з'явився колосок пшениці зі свічок на знак пам'яті невинно замученого голодом українського народу.